Прикарпатські волонтери обладнали військовий музей, що розповідає про намагання московського агресора загарбати українські землі. Серед експонатів можна побачити снаряди від зброї та уламки військової техніки, каже співзасновник музею Андрій Паляниця, які вони з командою самостійно привозили із зони бойових дій. Експонати з різних частин бойових дій, враховуючи з 2014 року по сьогоднішній день, є навіть деякі експонати, які, де я воював, Ігор воював, інші наші члени організації воювали, дехто не повернувся, але це є пам'ять про наших побратимів, друзів. Волонтерів. Всі привезені нами з передової, нашими групами, які хлопці коли їздять, десь моментні такі, що є пам'ятні, що хлопці передавали, дехто з хлопців вже немає в живих, на жаль. Але можна сказати, що та пам'ять, вона, в крайній мірі, в наших серцях буде жити з тими експонатами, що ми можемо розказати, показати і згадати певний момент, коли зайдемо в цей музей. Одним із експонатів є кубки футбольної команди «Прикарпаття АТО». На даний час вона припинила свою діяльність, адже спортсмени вступили до лав ЗСУ та пішли боронити Україну, розповідає колишній футболіст та діючий військовослужбовець Юрій Гапончук. Кубки з різних турнірів і чемпіонату України серед ветеранів війни. Грали, їздили по інших областях, досить таки непогана була конкуренція, постійний азарт змагань. Зараз, на жаль, поки війна, немає як і грати в футбол команді. Всі воюють, всі є дехто вже, що загинув, але дасть Бог, війна закінчиться і зберемо так само команду, будемо грати. Ці кубки, так само, як і люди, які доклали зусиль для створення цього музею, відіграють дуже велику роль не тільки для футбольної команди, а взагалі для спільноти і для всіх тих, хто прийде і побачить, що військовий – це не суто людина, яка взяла автомат в руки і воює, а людина, яка ще розвивається різносторонньо. Такі музеї не втрачатимуть свою цінність протягом століть, переконаний волонтер Андрій Паляниця. До того ж, важливо, щоб майбутні покоління розуміли, якою ціною українці боролися за власну державу. Я думаю, що тепер вони не важливі так, як зараз, вони будуть важливі в майбутньому, але на даний момент дуже дітям показати, наскільки воно небезпечне може бути ці речі, бо, ну, на жаль, молодь зіткнулася з цим і побачить реалії війни, що воно зараз твориться. Також в музеї зберігатимуться і фотографії, які волонтери робили під час поїздок до зони бойових дій та під час своєї служби в лавах ЗСУ. Це Мар'янка, такої жінка, саме останні позиції тобі. Це щастя. Наразі волонтери завершують облаштування музею і незабаром він розпочне свою роботу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».